So. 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 So Stories. Аня, привіт, рада бачити. Привіт, проходи. У нас сьогодні така важлива місія. Розкажемо і покажемо, що тварини з особливостями здоров'я нічим не відрізняються від звичайних. І це дійсно так. Привіт, сонечко, ти така красуня. Привіт, мене звати Іриска. Я відрізняюся від інших котиків. Майже з народження я не бачу. Аню, Іриску ти взяла в притулку. Як зважилася на цей крок? Волонтера, у которого ми брали Іриску, я знаю давно. Когда я первый раз побывала в котодоме, котов было еще не очень много, но у каждого была своя особенная, не очень счастливая судьба. И глядя на этих котов, я поняла, что хочу животное именно оттуда. А ты зробила свій вибір, а чому саме вона? Однажды я пришла к волонтерам и увидела маленьких котят. Их спасли от, ну, мягко Инфекция. Говоря, не очень хороших людей. Нет, люди поиздевались над котятами, и котят спасли. Ей закапывали глазки чем-то, и из-за этого начали, ну, разные болезни у нее быть, ее лечили. И я ее когда увидела, она такая была маленькая, несчастная, такой маленький комочек. Я ее держала вот так вот на руке, и от того, что я гладила, она просто засыпала от вот этого спокойствия, ласки, от того, что она чувствовала, что она у кого-то рядом. И я наблюдала за тем, как она растет. Спустя некоторое время, когда уже переехали в другой котодом, я приезжала туда, смотрела, было очень много красивых, с разными, опять же, характерами, разного цвета, окраса, пушистости. Но как-то волонтер мне предложил обратить внимание именно на нее. И я ни капли не жалею, потому что она, ну вот прям моя. Она прям копия, наверное, меня во всем. Она самая лучшая кошка, которую я могла выбрать. Ідеальна історія, тому що пощастило і їй, і тобі. Да. Знаю, що до того, як вона потрапила в твої руки, її звали Сліпуша. Да. Нині вона Іриска. Чому вирішила подарувати їй нове ім'я? Это было решение, принято моим мужем. Когда я сказала, что кошку зовут Слепушаня, он сказал, что Слепушаня — это сразу понятно, что вроде как она слепая. А у нас самая обычная, самая красивая и самая... Настоящая кошка. Ты брала в якому віці її додому? Она была уже взрослая, ей было уже 3,5 года, когда мы ее брали. Ты пам'ятаєш той день, коли вона потрапила у вашу родину, у вашу квартиру? Конечно. Як вона поводилася? Она вообще девочка очень смелая, любопытная, и из-за ее такого любопытства она, когда попадает в новую обстановку, она постоянно ходит, все разнюхивает, все смотрит, везде все... Цікавиться всім. Да, да, ей все интересно, ей все надо всех обойти, всех обнюхать, все посмотреть. Аню, в мене 15 років живе сліпий кіт, і за цей період вже сформувала перелік питань від людей, які бачать такого кота вперше. Головне – це, а як він орієнтується в просторі? От впевнена, тобі також доводиться на це відповідати. Да, всех действительно интересует первым делом вопрос, как она вообще ходит, как она не там ударяется об какие-то вещи, предметы. И она очень хорошо ориентируется в пространстве. Даже вот был случай, мы когда были в отпуске, я отдавала кошку своей подруге. У подруги 2 кота в доме живет, и есть шведская стенка детская. И коты убегали на шведскую стенку, она следом за ними бежала. Сначала она боялась спускаться, а потом научилась, и она наверх выпрыгивала, и потом обратно по стенке спускалась. Ай, малая розумниця. Сліпі котики добре адаптуються до оточуючого їх світу. Втрату зору компенсують інші органи чуттів. Своїм помешканням гуляємо впевнено, адже маємо пахучі залози на лапках. Вони залишають слід. Для нас він орієнтир. Єдине, що, от, ну, принаймні мій, коли робиш перестановку у квартирі, йому потрібен час, аби адаптуватися і зорієнтуватися. Як у вас з цим справа?
Ну вот мне кажется, максимум хотя день. Для шведской стенки. Максимум день, потому что и то, даже вот мы ее забрали, когда от подружки привезли, открыла с переноски, выпустила, и она сразу пошла нюхать, смотреть. Она пару раз, конечно, в поворот не вписалась, но это вот буквально, один вечер. На следующий день она уже как, ну, дома, все нормально. До речі, всі ще дуже дивуються, що сліпий кіт здатен гратися чи там ловити мух, а він це робить, ну, можливо, трохи повільніше, аніж інші тварини. Іріска дуже сильно активно реагує на птичок. Ми живемо на второму етажі, і постійно возле окон літають ласточки, голуби, вона дуже реагує. Я окно сильно не відкриваю, тому що вона вже кілька разів, да. Ця красуня шкодить? Ну, хоч трішки. З недавніх пор я стала замічати, що вона стала надгризувати цвіти. Є таке. Вибачте, травички не вистачає. А ви, якщо не знали, котики з її допомогою чистять шлунок. Отже, не запаслися зеленню, прощайтеся з домашніми квітами. А шпалери, можливо, там погризти? Ні, вона, якщо когті поточить, є когтіточка. Ну, вона, звісно, пыталась кілька разів об ковер, але, видимо, все-таки їй удобнее когтіточки точить. Диван? Не було замічено. Ваш котик псує диван? Купіть захисну стрічку для м'яких меблів. Повірте, це просто, недорого та дієво. Як привчавати її до лотка? Мені не пришлось этого делать. Девочка очень порядочная. Мы в первый день, когда ее взяли, перед тем, как ехать домой, она у себя сходила в туалет. И мы когда пришли, ну, соответственно, новое место, новое впечатление. Я не ложилась спать, чтобы проконтролировать этот момент. Она пошла, покушала и спокойненько развернулась. Незрячая кошка, как многие удивляются, быстренько нашла туалет. Без проблем сходила. И с тех пор я уже за ней не наблюдаю. Расскажи про ее меню. Так как она с самого маленького детства болела и были разные заболевания, ее лечили, видимо, это повлияло на работу других органов. И когда мы были у ветеринара, я советовала с ветеринаром, какой корм лучше ей давать. И теперь в моєму меню є і вологий, і сухий корм. А в періоди, коли жаліюся на негаразди з нирками, Аня дає мені дієтичний, спеціалізований. А що б ти сказала про неї, якби, ну, скажімо, описувала її як людину? Все? Вона дуже ніжна, ласкава, вона общительна, вона дуже любить, коли рядом з нею хтось є. Вона любить оставатися одна, щоб її, ну, не мішали, не трогали, але, тим не менше, коли я знаходжусь вдома, вона від мене не відходить. Вона дружелюбна. Розкажи, як проходить її день? Ну, мабуть, як у більшості котів. Спати, їсти і інколи пограти, можливо. Да. Ну, в основному поіграти – це коли я прихожу вже з роботи, я її покормлю, і у неї тоді просипається апетит к іграм. Я їй пыталась покупати різні ігрушки, шелестящі, тарахтящі, щоб вона їх слышала, але вони їй не дуже подобаються. А що вона любить? Бумажні конфетні шарики. І ще, коли був карантин, мені в голову прийшла цікава ідея – спробувати, як вона буде вести себе на вулиці. Я купила шлейку, і ми пішли з нею гуляти. Реакція у неї була зовсім не удивительна для мене, тому що вона любопитна, і їй все було цікаво. Думала, навпаки, вона знакалася, ні? Первим ділом вона ступила на землю і пішла. Якщо ваша незряча кицюня проситься на вулицю, будь ласка, не відпускайте її на самовигул. Тільки разом з вами. Можна на повідцю. Ну, ти її привчила до прогулянок, а після того, як ти її там, ну, скажімо, місяць не виводиш, вона не стоїть під дверима, не кричить «Хочу на вулиці!» Під дверю я ні, але возле окна вона може мяукати. Вона слышить, що там відбувається, там життя кипить, а вона здесь. Тому, да, ну що ж, от після такого зізнання ви ж розумієте, що ми підемо на вулицю. Іриско. А вона така, справжній компаньйон. Ну, хіба що зараз трохи нервує? Вітер на вулиці дуже сильний. Не любиш ти вітер. І куди зібралися? Чи часто до тебе підходять на вулиці розпитувати про Іриску та її особливість?
Ну, прям так, чтобы подходили, нет. Я в основном стараюсь с ней гулять, когда мало людей вокруг, чтобы она не боялась. Но был один такой случай, когда мы ехали в такси с кошкой в переноске, и водитель спросил, какой породы кошка. Когда я сказала, что она беспородная, он очень сильно удивился. Сказал, зачем вы беспородных котов вообще возить в ветеринарку. Це таке впечатлення, що, да, що коти, якщо немає породи, то автоматично немає ні болезні, нічого. А в тебе до неї були тварини якісь? Ну, у мене з дитинства завжди у бабушки з батьками, коли я жила, були кошки. Дуже хочеться почути твоє порівняння. От чим вона відрізняється від тварин, ну, в яких все, скажімо, гаразд зі здоров'ям? Нічим. От, і я про те ж. Не скажіть, дівчата. Відмінність в тому, що тварини з особливостями здоров'я не виживуть без людської опіки. Ти говорила, що у вас є ветлікар, власне. Так, да, у нас є врач, которому ми їздимо. Ми періодично робимо прививки, ну, як положено, там раз в год. І періодично здаємо общий аналіз крові, і якщо потрібно, то ще якісь дополнительні аналізи. Все як у людей. Якщо людям потрібно періодично обслідуватися в больнице, так же і для профілактики. Ну, на щастя, я мислю не як той таксист і розумію, що це все необхідно і добре, адже вам щеплення по плану, а нам цікава інформація. І перед цим спитаю, якого догляду вона потребує? Ми періодично закапуємо їй глазик, ну, от по необхідності, так як один все-таки більш проблемний, туди попадає пиль, там, грязь, і потрібно іноді промивати і капельками закапувати. Ну, це не кожен день, не на постійній основі, а от, ну, як би для практики. Але це протягом всього життя. Да. Ну що, Манюнька, ти там мені вже масажик робиш? Поїхали до ветлікаря, вона любить ці поїздки. Она не очень любит транспорт, но когда мы приезжаем в ветеринарную клинику, она себя там чувствует как дома. Она обойдет все витрины, она поможет на кассе рассчитать клиентов. Ветеринар на столе стоит, обнюхает, все ручки пересчитает. Это она любит. Ну то поехали. От бачите, все, як казала Аня, я справжній ревізор. Приїхала до клініки і бігом все перевіряти. Допитливість – моє друге ім'я. Нудьгувати в очікуванні своєї черги не доводиться. Ну, все, да. Розумниця. Привіт, Ірійська. Так як вона наш постійний пацієнт, вона вже знає кабінети, знає врачей. Пацієнт возрастний і вже раніше була обнаружена проблема з виділительною системою. Звісно, цілесообразним спочатку убедитися в тому, що показателі роботи почек не перевищені і інші життєво важливі показателі, які можуть препятствувати проведенню вакцинації, тому що прививка робиться, по суті, клінічно здоровому животному, обработаному від наружних і від внутрішніх паразитів, у якого отсутствует рвота, диарея, зуд. Поэтому мы сначала возьмем кровь на анализ, проверим все наши показатели и проведем вакцинацию, которую вы, молодец, делаете каждый год. Потому что прививку от бешенства и от вирусных заболеваний нужно делать каждый год пожизненно всем животным. Кошкам необходимо делать ежегодно прививки от вирусных заболеваний, таких как панликопения, калицивироз, герпес-вирусная инфекция, хламидиоз и бешенство. Бешенство является зоантропонозным заболеванием, то есть ним могут заразиться люди, и оно смертельное. Навіть тваринам, які не виходять з квартири, їх все ж необхідно робити. Безусловно. Во-первых, вірусне заболевання ви можете принести домой с обувью. В любой момент вы не знаете, где была кошка, которая является переносчиком того или иного заболевания и с чем соприкоснется уже ваши домашние любимцы дома. По поводу бешенства, это заболевание, которое, к сожалению, встречается в Украине и встречается в Кривому Рогу в частности. Вот такая важная информация. Сподіваюсь, что люди ее почуют и будут відповідальними такими, как Аня. А тепер скажіть, чи є якась статистика от серед загальної кількості ваших пацієнтів відсоток саме незрячих котиків? Да, достаточно много их. Это, наверное, где-то 60-70%, потому что ко мне обращаются не только уже в более преклонном возрасте пациенты, но и малыши, то есть котята. Зачастую котят очень часто, особенно бездомных, прогрессирует герпес-вирусная инфекция, ну или ринотрахея. У
данной прекрасной зайки, мы что видим? Вот это вот то, что тут есть, это называется симблифорон, то есть он полный. Верхняя и нижняя века, они просто срослись между собой. Это последствия того же самого герпес-вируса, когда манютка переболела еще в детстве сама. И таких багато? Да, таких очень много. Что касается взрослого возраста, то есть это в основном бывает кошки 15+, 10+. Через век встречаются. Да. То есть что там происходит? Отслоение сетчатки. Зачастую у них наблюдаются артериальные гипертензии, из-за этого отслаивается сетчатка. Профилактировать такое, к сожалению, сложно. Это уже видно тогда, когда хозяева наблюдают, что животное стало более осторожным, стало наталкиваться на предметы. Только в том случае это можно выявить. И катаракта. Это самое распространенное, но это больше касается собак. Ви забули сказати, що і людська жорстокість – одна з причин. Повна або часткова втрата зору у тварин, вона стає на заваді повноцінному життю. Нет, это абсолютно полноценные животные со своим характером, со своими привычками. Даже полное отсутствие зрения абсолютно не мешает им быть счастливыми. То есть зачастую люди приходят, говорят, там плачут, кошечка там или собачка потеряла зрение. В этом нет ничего страшного. Они ориентируются совсем по-другому, воспринимают мир так же само по-другому. Зрение у них не играет особой роли. В некоторых случаях это только 30% восприятия. Але давайте скажемо про те, що це в домашніх умовах вони повноцінно функціонують без зору, а на вулиці їм буде складно. Да, вулиця немножко опасне місце, ну не немножко, а повністю. Немножко, да, тому що, к сожалению, машини, люди, собаки, животне, яке родилось сліпим на вулиці, йому буде складно. А тот, який потеряв зрення вже в більш старшому віці, к сожалению, теж нелегко. Та знаєте, навіть якщо ваш улюбленець втратить зір, це не завадить йому віддано вас любити. Єдине условие в этом случае не делать перестановку дома. Ми сьогодні про це також говорили. А ще Аня сьогодні розповідала, що її риска потребує спеціального догляду. Очницю, там де немає ока, потрібно протирати. До чого ще треба готуватися тим людям, які, ну, можливо, роздумують про те, щоб завести собі тварину незрячу? Коли допускається і проводиться енукляція глазного яблука, тобто це повне удалення, то мы зашиваем. В таком случае просто послеоперационный уход, это 10 дней, швы снимаются и больше ничего делать не надо. Но бывают случаи, когда по показаниям операция противопоказана. В таком случае требуется отдельный уход, то есть это смотреть, чтобы не попадала грязь в глазницу, это должно быть постоянно чистой. То есть для этого достаточно всего лишь 2 раза в день протирать антисептиками глаза. И в принципе на этом весь уход і закінчується. Ну, це все одно такий пунктик до відповідальності господаря. Дякую за цікаву інформацію і за відповідальний прийом. Що й риско. Ходімо. Аню, що б ти сказала людям, які роздумують, завести чи не завести собі тварину з особливостями здоров'я? Я би сказала, що це в будь-якому випадку відповідальність. Если есть какие-то особенности, это чуть больше ответственности. Но в любом случае, это животное нужно любить и понимать, что это не игрушка, которую ты взял, побаловался и выбросил, как очень часто детям на праздники дарят. Это животное на много лет, которое будет радовать, которое заряжать позитивом, и ты понимаешь, что ты приходишь домой, и тебя ждет такое чудо. Это радость. Які правильні слова? Знаєш, зазвичай в цей момент я даю характеристику нашим героям, але сьогодні не буду. Бо все одно не скажу більше за те, що ми вже показали. А просто хочу подякувати тобі, адже от мені здається, що такі люди, як ти, от такими своїми вчинками роблять цей світ трішечки добрішим. І дай Бог, щоб цей твій приклад надихнув хоч когось подарувати свою любов особливій тварині. Спасибо. Привіт! Мене звати Даша, і я чекаю на свою людину. Так, я безпородна, а ще я відрізняюся від інших котиків. Задня частина мого тіла паралізована. Таких волонтери називають спинальниками.
А це Яна, одна з тих, хто подарував мені другий шанс на життя, коли я з кулею у хребці страждала від болю. Вона опікується мною більше року, мені, до речі, два. Що робить Яна? Міняє підгузки, адже потреби справляю мимоволі. Миє мене, ой, не люблю цього. Та періодично обробляє шкіру від попрілості. Власне, нічого такого. Складніше приділяти мені достатньо уваги, бо насок у то будинку багато. У волонтерів банально не вистачає часу повноцінно побавитися з кожним. А я, ну, дуже компанійська. Порозумітися можу з усіма. Та маю лагідну вдачу. А ще люблю гратися та гуляти. Не дивуйтеся, на передніх двох пересуваюся жваво. У їжі не вибаглива, та й на здоров'я не жаліюся. Стерилізована, вакцинована, все як годиться. Без зайвих скромнощів, я ідеальний компаньйон, який чекає на свого друга. Можливо, це саме ти?